відповідь. Він не говорив. Яку машину? Вдарив машину там. Вон, побита машина. Вичекай, спочатку що? Твіняк, десь там вдарив чи що? Там вдарив, сюди спалив. А, вона дівчина в машині. А, і втікав, так? Так. Я забрав покійку. А то він вас вдарив, так? Так. То ви як очевидець, так? Очевидець, в мене дівчина. В машині сиділа. А, вона сиділа в машині, а ви десь вийшли, так? Так. Я вам сорокартні був замовлений, брав дівчат. Понял. То скажете на камеру пару слів? Конечно. Ту машину всю, так? Да? Так. Що, це Міцубісі, так? Корізно. Як він її вдарив? Він хотів, він розвернутися так поняв. Хотів. Я зараз питаю. А, ззаді, так? Я зараз запитаю. Ну, хай вийде. Ну, давайте, ми можемо, ну... Добрий день, добрий день. Дивіться, вони приїхали... Ми вас для преси МОНа знімемо. Як очевидця, ну? Чекайте, чекайте, бо там маршрутка, там я нічого не почув. Давайте, я можу сюди. Як ви кажете, він їхав? Вони їхали от, як від базару сюди, стали поперек дороги, отак. Угу. І хотіли виїхати і поїхати в ту сторону, да? Але він... В сторону міста туди? Туди, туди. Ага, в сторону навпаки. Вони їхали від ринку сюди. До Сонячний, да, туди вулиці? Я не знаю, як вона там називається. І він просто здав назад. Так круто здав, що став поперек теж отако. Угу. І тоді він не вивернув руля і прямо сюди в нас. Він хотів туди, але не вивернув руля і прямо в нас їхав. І вдарив вас сюди в бік спереду? Да. І що, і намагався втікти чи як? Ну так, да, намагався втікти, але не вийшло, йому не встиг. Ну як, та куди, він ж не міг взагалі. Угу. Поняв, добре, дякую. Я потім вдарив багір, я добіг якраз до нього. А далі вже ви добігли і забрали пощаду. Так, жесть. А ваша так і стояла, ви її не, да, і не рухали, да, машину? Ні. Стояла на парковці. Я просто в замовлення дівчат брав. О, дивіться, може, стекло. Ну, я бачу. Та воно тут таке викручувало мені. Знімай, знімай. Засніми його теж, що знімає. Опа! Телефончик у паль. Добре, все нормально знімаємо. Все добре робиться, все знімаємо. Що там, працівники міліції якийсь невеличкий коментар дадуть? Без коментарів, так? Без коментарів. Ти не будеш шерифом? Слухай, оцього от не треба. Чому нічого відбухало? Ну, кричай, що привіз. Кричав, кричав. Що це за... Зараз ми закинемо це все в фейстом. Це фульфак, я знаю і все. Ви вже не засняли і все. Знімаєш, я тебе не знімаю. А що, в'єбану? Ти все одно будеш коментарі давати? По-любому ми поїдемо, тому що ж не закрутить. Ти нас відділ зі скіл команді. Я вже роздав. Ти скажуть, догану дали їм, що вони давали нам коментарі. Ну там має проскіл подавати, в принципі, все правильно. І що тут, Вась? Тут знаєш такого, no comment. Ну, 100%. Я думаю, тут no comment. Міліція, тут нема що коментувати, тут так все ясно.